Шановна аудиторія, ми всіх вас вітаємо, поздравляємо з новорічними святами, поздравляємо з старим новим роком, який ми всі будемо відмічати ввечері. А сьогодні у нас дуже цікава лекція з таким новорічним настроєм «Український жіночий костюм у часі Богдана Хмельницького». Представляю вам нашого спікера Наталя Скорнякова. Вона реконструктор-практик. І вона сьогодні не тільки розповість екскурс в історію, але ще й покаже свої розробки. І також бажаючі зможуть трохи приміряти після доповіді її плаття. Регламент нашої лекції стандартний, доповідь 40-60 хвилин, можна і більше, я дозволяю спікерам, якщо цікаво розповідають. А потім на другій частині дискусія, питання, відповіді, а також практична частина з приміркою плаття. Так, Наталя, прошу вас. Дуже всіх рада бачити. У мене трошки, може, буде сьогодні так голос не дуже, я просто не так давно хворіла, але я сподіваюся, що все ж таки я зможу розповісти вам все, що хотіла, і, вибачаюся, вам це не завадить. Отже, починаємо. Саме зараз будемо якось там з екраном, щоб я його не заслоняла, і побачимо, як воно буде. Я хотіла почати саме з назви лекції, тому що вона така, я спеціально не брала дати. Тому що дуже часто для людей, там, коли пишеш там 16-17 століття, це, ну, цифри. А так всі знають, коли жив Богдан Хмельницький, що це були за часи, що саме у ці часи Річ Посполита, від неї відкалося дуже великий шмат і став тією самою Хмельниччиною, козаччиною. І так набагато легше зрозуміти, що саме тоді було. А саме це у нас від початку 17 століття, сьогодні ми будемо про костюм говорити, до приблизно, не до самого кінця, приблизно до років 80-х. Ну, саме чому так, далі буде, я думаю, зрозуміло. І назва «Український жіночий костюм». Це, звісно, теж умовність, тому що ми розуміємо, що тоді це була дуже велика територія, там була і частина України, і Польщі, і Білорусі. Але сьогодні я максимально принесла джерел саме по наших українських містах. Тобто з Луцька, зі Львова, навіть там буде дещо з Києва, але з Києвом у нас кожного разу велика проблема, тому що дуже багато всього у нас згоріло. Ну, це взагалі проблема з українським костюмом, чому досі, на мій погляд, не написана достойна робота по цій темі, тому що, ну, з джерелами проблеми і з часом іноді буває теж. Але давайте рухатися. З назвою я трошечки пояснила. І далі будемо по слайдах йти. Дещо я буду показувати на руках, потім все це можна буде подивитися, але практично кожна річ, котра тут зараз лежить, це те, що буде потім на фото. Тобто ви все одно побачите повний комплект і як воно буде. І, звісно, я сьогодні буду брати не тільки українські джерела, а і польські, і білоруські, і навіть литовські також, тому що у нас землі були одні, і дуже був максимально великий вплив Європи на землі Речі Посполитої, і взаємно вже по містах там воно дуже сильно перемішувалося. І перші слайди це будуть саме польські шляхтянки, але для чого я їх взяла? Для того, щоб вам привернути вашу увагу на деталі, які потім ми побачимо саме вже на українських джерелах, і вони будуть не такі яскраві, не такі, може, красиві, як парадний портрет шляхетної пані, але все, що нам буде треба, ми все побачимо. Отже, самий початок 17 століття, саме-саме-саме, це якраз ті роки, коли ще, я думаю, як мені показати, ну, просто буду казати ось слайд. Просто це один і той самий портрет, але це повний зріст. Та краще видно обличчя і саме видно комір. Всі ці коміри ми знаємо по фільмах багатьох про королеву Марго, про всіх цих персонажів. Вони жили на років 20-30 раніше, але всі ці коміри вони дуже впізнавані. Я обожнюю саме цю історію, коли
ми бачимо цю коміру, зазвичай всі кажуть, ну це ж Іспанія, це може там Франція. Але ці коміри у нас також були популярні, і ми запам'ятаємо цю детальку. Вони польською, в польських та в наших документах звалися креза, тобто фреза німецькою, а на нашій землі воно прийшло як вже креза слово. І ця укладка, її робили за допомогою крохмалю. Дуже просто, ну кай. А насправді дуже складно, але зрозуміти це просто. Коли просто прали тканину, брали щось на кшталт плойки залізною, нагрівали її, і тканину, яку вже вимачували у розчині крохмалю, потім плоїли за допомогою цих металевих таких бульок, таких штучок. Ну, тобто, це насправді дорого. Така, такий комір ви один раз одягаєте, і все. Його треба заново прати, укладувати, тому що він не дуже довго зберігає свіжість, ви можете його запачкати. І тому це така дорога забаганка, але ми далі побачимо, що тим не менш, а навіть городянки, навіть наші городянки, такими штуками, ну, на свята, звісно, не нехтували. Що це тут ще цікаво? Просто, щоб по цьому портрету, саме по деталях я хотіла показати. Обчаюся. Тут цікава сама форма спідниці. Дзвоникоподібна. Це теж запам'ятовуємо. І по детальках я ще може повернуся до цього слайду. Просто сам образ, як він є. Ще одна дуже шляхетна пані, саме з Польщі, Христина Любомирська. Та сама криза, яку ми вже бачили. Але ще одна деталька. Дуже прошу на неї звернути увагу. Ось ці валики на плечах. Запам'ятали? Валики. І ось ці відкидні рукави. Це теж дуже цікава деталь. А це кожного разу такі штуки – це маркери епохи, які були в моді десь приблизно 10, 15, максимум 20 років. І по них дуже класно потім більш примітивні, більш прості українські джерела. Там дуже часто бувають такі, ви далі побачите, не такі парадні, не такі складні портрети, але все буде впізнаватися. І одна єдина оригінальна річ – це Німеччина, це не Україна, не Польща, але по оригінальних речах, які дійшли до нашого часу, все дуже погано. А все, що ми маємо на Україну, там навіть такого у нас немає, на жаль, але є схожі штуки. Але я взяла саме цю, як найближче до Речі Посполитої річ, що зберіглася, саме тому, що на ній ми побачимо все те, на фото, що було на портретах. А саме форма спідниці, валики на рукавах, навіть подвійні валики на рукавах, і довжелезні відкидні рукави. Тобто, загальна картина на цей період. А тепер ближче вже до того, як воно було у житті. Тому що ось у нас портрет Маріни Мнішек. Я думаю, всі знають, хто така Маріна Мнішек. Та сама криза, ті самі рукави, та сама форма спідниці. Все парадно, все дуже дорого. Але ми кожного разу повинні пам'ятати, що парадний портрет на парадний портрет жінка одягала все найкраще. Тому що це зображення, воно дуже велике, воно зазвичай ростове, воно вішалося у приймальню, десь у залу, щоб просто це репрезентація людини, її статків, її положення у суспільстві. А ось рядом ми маємо картину, яка це фрагмент картини, так? А з коронації Маріни Мнішек, вона більш проста, вона більш примітивно намальована, але це не парадний портрет. Це якраз,
практично, ну, фото з подій. І я обожнюю саме цю картину, тому що тут дуже по-різному дами одягнуті. Дами, які були при Маріні Мнішек на цій коронації. Тому що ми тут бачимо і кризи, ми тут бачимо і коміри ось такі, як і далі у нас дуже буде їх багато. І це все одночасно. Ця картина, вона нам цінна саме тим, що вона показує насправді, як воно міксувалося, що не було такого криза, потім такий комір, потім такий. Дуже часто воно трошечки накладалося і сприяло і на міський костюм, і на сільський, даже, дуже трохи, але теж там було. Але ми сьогодні по містах саме, по них набагато легше все це проходити. І зверніть увагу, ось на цю пані з такою чорною штукою на голові. Ось таке в Європі вже не можна було побачити. Така чорна хутряна шапка – це дуже така місцева особливість. Польща, Україна, саме у нас тоді такі комплекси носили. Про ці шапки ми ще поговоримо. Просто мені хотілося показати, як воно міксувалося, що була трошечки європейська мода, була трошечки місцева. Ця шапка, колпак, з цим коміром, це взагалі якийсь такий фантастика просто, що це. Але у нас завжди, особливо в ті часи, постійно був мікс з одного боку Європи, з іншого боку, трошечки сходу, але там дуже обережно було. І були якісь локальні деталі, які на це все накладалися, які ми далі ще побачимо. А ось нарешті українські ікони. Ми до них добралися, я дуже рада тепер на них побачити все те, що ми бачили ще до того. Це Луцьк. У Луцьку зберігається зараз, ця ікона зараз зберігається у Львові. Це сюжети з Юрієм Змієборцем, коли він там виручає принцесу, спасає її. І статус саме соціальний цих дівчин, це, скоріш за все, ну, по легенді, вона ж була дочкою царя місцевого, правителя, тобто це... Я би їх по тому, що на них вдягнуто, трактувала би саме як або заможних городянок, або не дуже заможних, але все ж таки шляхтянок, це так можна казати. І все, що ми до того бачили, тут теж є. По-перше, слайд у мене названий «Каркас для спідниці», тому що обидві спідниці по зображенню мають каркас. Ті самі каркаси, які ми теж знаємо по Іспанії, це дуже далеко, але вони добралися до нас. І я зараз ще до цього слайду повернуся, я просто хочу показати, що я маю на увазі. От оригінальний каркас для спідниці того часу. Він звався Португалі французькою, я не знайшла назви для наших документів. Але по зображенням ми бачимо, що ці каркаси були. Це, бачите, тканина, в яку... Вставлені, ця річ вона зберіглася, як ви можете здогадатися по фото, і там вставлена лоза, вербова лоза, щоб форму тримати. Звісно, так, такі каркаси для спідниць носили не всі. У нас дуже багато зображень, коли м'якенька спідниця, коли нема цього каркасу. Але ця деталь була дуже європейська, дуже така... незручна. Я в такій штуці ходила, і це кожного разу нужно все ж таки обережно з такою штукою поводитися, тому що дуже легко сісти і показати свої ноги. Ну, тому це теж історія не на кожен день, але ж ми бачимо. І це насправді у мене набагато більше зображень, просто я не хотіла сьогодні вас їми завалювати, я взяла самі характерні. Що крім цього ми ще бачимо? Стрічки. Тут їх навіть раз, два, шість штук. Ну, багато. Навіщо ці стрічки потрібні?
А якби це була вкрай багата шляхтянка, це було б не стрічки, це був, скоріше за все, було б золоте мережево. Але якщо я зараз просто вже почну показувати, то буде просто зручніше, ми ще до цього костюму на фото доберемося. Ось, наприклад, спідниця. Вона зшита з вовни, з тоненької вовни. Шовк коштує, ну, доволі дорого. Шити повністю шовкову спідницю – це вже така історія з грошима, дуже непоганим. Але якщо нашити шовкові стрічки знизу на вовну, то це і прикрасить спідницю. І тут може трошки темно, але коли на сонці це все видно, то шовк дійсно блищить, навіть матовий шовк, і додає такої святковості всьому комплекту. А тут у нас по-багатому 6 рядів. Насправді це, знаєте, така заявка на багатий шик. Причому не шляхетний саме, а такий, що нашиємо більше просто. Як можна більше, тому що це ж дочка царя, ну, по легенді, звісно. Чи вони так нашивали так багато стрічок, я не зустрічала, тому що у нас ще є зображення просто городянок. Це загальна європейська мода на ці стрічки по подолу. Вони звалися, до речі, у нас була даже назва, окрема, в документах у нас зустрічається така назва, як пасамони. І саме словом пасамони звався цей декор по спідниці. Це могли бути стрічки шовку, це могло бути мережево, як я вже казала. Але сама ідея розшити спідницю понизу, вона звалася, ну, сам декор пасамонами. Крім спідниці, про яку я дуже багато вже говорю, що у нас ще є? Це та ж сама криза, вона тут не дуже явна, ну, не дуже чітке зображення, таке вже фото вийшло. Але криза, цей комір, впізнається. І крім того, корсаж, тут дуже добре видно саме лінію, що це окремий корсаж, який зверху надягнуто. І якщо там придивитися, навіть валіки можна буде побачити, але це, ну, не критично тут насправді, тому що валіки ми ще далі побачимо. І кожного разу це я просто думаю, тут як показати, контур тут дуже різкий, бачите, і тут дуже різкий. Тобто це корсаж на кісточках, це утяжка фігури, це не корсет, я би його так не називала, але далі я просто покажу на речах. Це така типу корсету, але верхня безрукавна деталь, такий жакет з передньою застібкою, який тримав фігуру і саме робив фігуру. Тому що на той час не модно було показувати особливо груди жінки, а скоріше їх просто закривали і здавлювали цими жакетами, цими корсажами, кісточками, щоб воно якось трималося більш ровно. І ось на цьому зображенні з Речі Посполитої, це вже 620 роки, бачимо, яку максимальну форму могли ці каркаси для спідниць приймати. Тому що ось такого максимуму я вже на наших зображеннях не бачила. Але можливо тому, що у нас не так багато портретів ось таких ростових шляхтянок, там львівських або луцьких. Може такі у нас теж були. Такі об'єми, це насправді вже не так критично. Головне, що такі каркасні спідниці у нас носили. І знову маленькі деталі. Ось такі білі чепці під шапками жіночими, як кепки такі. Ну, це не дуже зрозуміло, що це, але далі просто буде більш видно, і ми про них поговоримо. Тобто такий чепець жорсткий білий і зверху шапка. Зараз.
До цих чортів та шапок ще повернемося. 20-ті роки. Ця картина, це теж парадний портрет, зберігається у Мінську. Це Грізельда Сапега. Сапеги – це були дуже шляхетний, дуже багатий рід. А це наша ікона з Бересту. З Бересту. І вся та ж історія з коміром Кризою. Причому на нашій іконі навіть він вишитий. Це така пізня модифікація, тому що я вам показала ікони та зображення початку століття, а це вже 20-ті роки. У цей період ці коміри вже щезають. Останні навіть наші ікони, навіть, ну, тому що на іконах там воно трошки довше трималося, це все ж таки парадний портрет реальний людини, а це умовне зображення там дівчини, яку рятує Юрій Змієборець. Але одночасно майже ці коміри видно на зображеннях до 30-х, вибачайте, до 20-х років, і потім ця мода уходить, її змінює інша. Тобто навіть по роках можна зрозуміти, що ага, це 20-ті, це далі. І що ще цікаво на саме портреті Грізельди Сапеги. Ось ця верхня сукня, чорна, розпашна, з такими, тут може не дуже добре видно, але такі жорсткі висячі рукави. Дуже цікаво, що у нас, наскільки я пам'ятаю, в Дубно було знайдено фрагмент такого рукава, жорсткого висячого іспанського рукава. Я, на жаль, вам не можу зараз показати фото, тому що воно не, ну, з книги і не дуже чітке. Але така находка була, що ось те, у що одягнута сукня, а зверху такий розпашний елемент з такими рукавами, такі елементи були теж знайдені у нас, у Дубно, наскільки я пам'ятаю. А ось дівчина, вона простіше одягнута. Ця незаміжня дівчина, це, ну, дуже важливо відрізняти саме навіть по костюму статус. Тобто так не одягалися абсолютно всі жінки в наших містах. Це саме одяг для дівчини, тому що якби вона була вже заміжня, то, скоріш за все, вона би одягла зверху щось на кшталт або такої чорної накидки, але або шуби, яку я далі покажу. Тобто так відкривати рукави і бути у нижній сукні, а це нижня сукня на дівчині, це скоріше для незаміжньої дівчини більш так характерно. І чим вона, чим більше вище у неї статус, або вона виходить заміж, або у її батьків з'являються гроші, тим вона буде більш ось така запакована, як Грізельда Сапега. Я насправді можу по кожній деталі дуже багато всього розповідати, але мені хотілося б все ж таки дати до кінця слайдів і головне дати общу картину, тому я думаю, потім, коли будуть просто питання, ми до якихось деталей ще повернемося. Наступний слайд – це Єлизавета Софія Радзівіл, це теж портрет, зберігається у Мінську, та дама на ім'я Беата Спари. Вона взагалі до нас відношення немає. Я зараз поясню, чому я взяла саме це зображення до Єлизавети Софії Радзівіл. Тобто, що ми бачимо тут? Ми бачимо тут не каркасну дзвоникоподібну спідницю, про яку я вже казала, а дещо інше. Дещо, що до нас насправді дійшло, але не залишилося. От це саме історія про те, що не всі моди ми сприймали у нас саме по містах. Це інша модифікація фарзінгелу. Це колесо таке, як торт. А у таких сукнях дуже багато зображень, пізних зображень Єлизавети І, королеви англійської. У нас все, що я бачила зі всього, я маю на увазі у нас, це і Литва, і землі Білорусі, тобто то, що було Речі Посполитою. Це єдине зображення, яке я знайшла, тому це, скоріше, нетиповий варіант для того, як у нас могли одягатися. Але тут цінно інше. Ось цей комір. Я думаю, ви його бачите.
Ось ці комери у нас дуже полюбили, і далі ми побачимо їх в самих різноманітних варіантах. Коміри з білого льону, з мережевим, на каркасі, і навіть каркаси ми далі подивимося. А чому я взяла цей портрет Беати Спари? Тому що тут дуже класно видно саме цей комір з цим мережевим. Зверніть увагу на ось такі пелюстки. Це теж мережево, і далі ми їх теж побачимо. І головне, я хотіла тут просто на цьому зображенні. Ось тут не дуже видно, що там за рукави. А тут видно дуже класно. На білому фоні, як ці рукави саме жорсткі, про які я казала, виглядали. Це рукави верхньої сукні розпашної. І такі рукави в нас теж були знайдені. Ще ближче до нас. Це взагалі з Олеського замку портрет. Це Анна Любомирська, це польська шляхтянка. І тепер по деталях, які вже нам знайомі. По-перше, стоячий комір на Анні Любомирській. І до 20-х років ці коміри іноді вже носять без каркасу. І те, що ми бачимо на портреті Софії Головчинської з Олеського замку, там він зараз зберігається, це вже той самий комір, але без каркасу. І ті самі полістки, на які я хотіла звернути вашу увагу, це доволі дорога історія. Це мережево, яке було у моді у цей час і у Франції, і в Англії, і де завгодно. І до нас воно теж дійшло. І такого багатого мережева з такими дуже широкими полюстками ви не побачите на простих зображеннях там дівчат з ікон, там от того, що я до того показувала і далі покажу. Вони це намагалися імітувати, але це було набагато простіше. Але все ж таки ті жінки, які відносилися до шляхетних сімей, ось вони могли собі таке дозволити. Що ще? Пам'ятаєте, я про шапки казала? До 20-х років це наша локальна така історія з хутряними шапками розрослися до аж таких розмірів. Тут, може, ще не дуже сильно видно, але я думаю, контур ви бачите, який широкий. І далі ми ще побачимо. Ця локальна мода теж протрималася буквально до 40-х років. Тобто вони виросли максимально в об'ємі і потім щезли, як їх не було. І навіть не залишилося ніде в локальних костюмах, там десь по селах. І ще одна деталька. Ось цей плащик на плечі. Їх вже було багато до того. Там було декілька зображень з такими жіночими короткими плащиками. Це теж європейська мода. Але що цікаво, ніде по українських містах я цього вже не зустрічала. Тобто теж мода дійшла до Кракова, того ж, до міст сучасної Польщі. І ми ще такі плащики побачимо. Жіночі – це теж іспансько-французька мода. Але все, що пов'язано з Луцьком, з Ковелем, з Кременцем, там теж є деякі джерела, цього вже не буде. Тобто у нас кожного разу ми стикаємося з тим, що щось перетнуло і пішло далі до нас, там навіть до Києва дійшло, а щось – ні. І це така цікава історія, що обережно можна щось брати, так? А дещо кожного разу немає впевненості. Ще одна оригінальна сукня – це вже з Чехії. Я брала максимально близькі до нас землі. Це Німеччина, це Чехія. Буду, здається, далі Угорщина, але побачимо. Чехія. 17 років. Ну, тобто теж той самий час, коли ось такі стоячі коміри увірвалися у моду і попали до нас. Чим це зображення цінно? Ми тут в оригіналі бачимо ту саму верхню розпашну сукню, яка була на портреті Гризельди Сапеги. І шмат рукава
якого схожого було знайдено дубно. Тут просто краще видно, що це була за сукня. Тобто це був такий халат розпашний. Ну, халат – це умовна назва, так простіше. А який одягався поверх ось цього комплекту. І насправді всі деталі ми вже бачили для Речі Посполитої. І цю верхню сукню, і ось бачите, підтримка для коміра. Вони були різні, я ще про це поговорю. І жакет на кісточках, який фігуру тримав. І сама дзвоникоподібна спідниця. Тобто всі такі деталі, які ми теж побачимо у нас. І ще одна деталь, якої далі дуже багато, саме буде на українських іконах. Може видно, може ні. Ось тут по цьому мису йдуть фестони. Окремі фестони нашиті на такий довгий мис. І ось ця мода по нам пройшлася просто неймовірно. Але до фестонів ми доберемося. Спочатку стоячі коміри. Обидві ікони українські. Це з приватної колекції, з Самбора, здається. Це зараз зберігається у Київському художньому музеї. І що цікаво, обидві зображення – це не праведниці, це не чесні дівчини, це насправді Соломея та її мати. Ну, тобто ми теж пам'ятаємо цю легенду, це дуже погані жінки. І що цікаво, що саме на цих дуже поганих жінках зображено наймодніший тренд – це ці стоячі коміри. Тобто, явно, якщо їх так зображують на Соломії, на її мати, то ця мода все ж таки засуджувалася, тому що на чесних дівчинах у нас є одна така штука. Ось, бачите, форма теж схожа, та сама трикутна форма, але вона набагато менша, вона обережніша, вона знає міру, цей комір. Так. І що ще ми тут цікавого бачимо до цих стоячих комірів? А ось що. По-перше, ось ці білі крапки – це мережево мається на увазі. Тобто комір можна мережево прикрасити. Але цікавіше ось тут. Тут вишивка на комірі та на манжетах, а ще на фартушку. Про вишивку у той час, особливо у наших містах, це взагалі окрема тема. Я її сьогодні трошечки торкнуся, як зможу, тому що вона не повністю досліджена. Але ось у нас є зображення, і саме по цьому зображенню я робила одну з реконструкцій, яку сьогодні зараз буду тут показувати. І ще зверніть увагу на ось відкидні рукави, які ми теж бачили, і я теж на них звертала увагу. І остання шапочка. Про них я теж вже казала. Судячи зі всього, це чепець з полотна, який крохмалили, а потім укладали як такий кораблик, щось таке. Я досі, на жаль, я знаю, що далі ще є куди копати, не маю даних, як вони робилися, але, скоріш за все, це був, звісно, полотняний чепець, тому що до цього періоду і після цього періоду було прийнято голову покривати полотняними хустками. Ну і у цей період з'явилася ідея цю полотняну хустку, скоріш за все, накрахмалити, як комір крахмалили, але укласти її більш жорстко і, я думаю, що закріпити булавками, тому що інакше вона так триматися не буде. Я поки з цим досі не експериментувала, але надіюся, сподіваюся, що зможу колись це все ж таки зробити та показати. І ось ці хустки. Їх у нас носили, ну, такі кораблики, чепці такі дуже дивні, жорсткі. Їх у нас носили теж часто густо, і далі побачимо, як воно було популярно саме у нас. І перша реконструкція, ось тут вона лежить просто по слоях, і зараз я по ній трошечки пробіжуся.
Саме я надихалася, як я вже казала, ось цим зображенням, але зробила трошки іншу колористику, тому що в мене не було цілі зробити копію того, що я бачу. І там було дуже багато питань, як його зробити, тому що ось у нас є якась невнятна картинка, і там насправді в оригіналі теж не все видно. Так? А є розуміння того, що ага, ми маємо моду на стоячі коміри. У нас є вишиті елементи, які дуже класно видно на оригінальній картині. І видно, що на цей період вже спідниця без каркасу, вона прямо висить, і каркас нам не треба. І тому саме, що зробила я, як я це бачила? По-перше, було питання, це окрема спідниця, чи це те, що зробила я? А треба сказати, я зробила все ж таки ось так. Тобто корсаж, до якого пришита спідниця. Корсаж на кісточках, щоб тримати, утягувати фігуру. І він іншого кольору, тому що не видно. Ну, тобто все, що не видно, вони робили з більш простої тканини. І дуже часто густо, а ми тому і бачимо на зображеннях тих дівчат, яких спасає Юрій Змієборець, що там червона спідниця і чорний верх, тому що це теж насправді не повинно бути видно. І чому я саме так зробила? Це насправді для цього періоду вже трошечки архаїчно. Так частіше робили в 16 столітті в Європі. Але я виходила з тієї думки, що по містах все ж таки ця архаїка зберігалася. Тому що перший корсет, саме корсет, окремий корсет, датується 1598 роком. Для Німеччини він зберігся. І раніше не знайдено, не зберіглося корсетів. Тобто, а між цим самим раннім європейським. Так ось, між тим корсетом, який самий старий є для Європи на даний момент є, німецьким, і цим комплектом всього 20-30 років, тому я вирішила все ж таки зробити не більш модно, а більш архаїчно. Тобто всі перші корсети, вони з'явилися з тої ідеї, що корсаж став жорстким, і на якомусь етапі просто стало простіше його від спідниці відділити і зробити, і вже окремо носити. Окремо спідниці і окремо корсаж. Але до середини, навіть містами до кінця 17 століття, все одно дуже часто по містах, не у там суперзаможних шляхтянок, була ось така ідея. Тобто це трошечки простіше, і ми пам'ятаємо, що це дозволяє вийти, ну, там по дому десь ходити або там у дворі ось так, без верхнього одягу. Далі, що там у нас по детальках? Сорочка. Тобто крій, який я брала, я далі покажу просто картинку. Зараз у нас по сорочці. Ні. Давайте зробимо так. Просто без однієї штуки не буде зрозуміло все інше. Ось така штука на комірі жакету. Ось воно. Це теж я брала оригінал європейський, тому що у нас, як я вже казала, не дуже все зберіглося. А як вони могли робити цей каркас? Це окрема така штука з пелюстками, які пришиті на комір жакета. І бачите, він так форму тримає, і на нього можна викласти комір сорочки. Була проблема, наприклад, я думала, це може окремий комір. Тому що є знахідки, і дуже багато комір окремі взагалі. Поки я не була у Кракові і не побачила на одній з фресок у церкві зображення жінки, яка хворіла. Тобто вона була сама у одній сорочці, лежала у кроваті. І тим не менш у неї був цей самий комір. Після цього я вирішила все ж таки в своєму варіанті теж зробити комір пришитий до сорочки. Зараз ми до цієї речі повернемося. І саме як він виглядає. Тут, я думаю, буде видно. Це такий прямокутник. Якщо його скласти, то вийде прямокутник. Я не знаю, чи видно вам. І він вшитий спереду.
Кожного разу, коли якась історія про крій, кожного разу треба думати, звідки це воно. Тому що фантазувати в таких історіях можна, але навіщо, якщо ми бачимо, що дуже багато європейських елементів. Є місцеві, які були не типові для Європи, але все одно. Тому для цієї сорочки я теж взяла оригінальний крій європейської сорочки зі Франції, наскільки я пам'ятаю. І насправді тут нічого особливого і немає. Так шили сорочки і у нас, і де завгодно. Це дуже простий крій, це ластовиці, прямі рукави. І сама ідея тільки була, як зробити колір. Тому що він ось такий і він пришивний. Я побачила, що самі такі коміри є для Європи і просто перейняла цю викрійку. І кожного разу треба пам'ятати, що це не канон. Це теж мої експерименти. І якщо ви захочете далі піти цим шляхом і ще своє щось зробити, кожного разу треба пам'ятати, що треба дуже прискіпливо до всього ставитися, особливо до чужих досліджень та робот. Тому що я тут вже хочу дуже багато всього переробити. Але буде час, перероблю. І фартушок, це перша була річ в цьому комплекті. Я його вийшла тамбурним швом, потім виявилося, що тамбурного шва на той час ще не було. Або був, але не у нас. Це така дуже мутна історія, тому це теж штука, яку я хочу переробити. Але те, що я вийшла, я просто повторила малюнок на музейній іконі, який був. Навіщо взагалі нужен фартушок? Не для, звісно, не руки витирати, якщо він вишитий і взагалі. Фартушок, по-перше, прикривав ось цей розріз спереду. Тому що якщо у вас є верхня сукня, то вона закриває цей розріз і не видно тут, що тут у нас сорочка. Якщо замість верхньої сукні ми вдягаємо такий коротенький жакет, то спереду розріз буде видно. І фартушок, крім того, що він, його можна прикрасити, його можна вишити, його можна мережем декорувати. Все одно, фартушок, по-перше, просто прикриває цей розріз і робить цю всю історію більш гідною, щоб вийти на вулицю. І стосовно жакету, це те, що засуджувалося дуже сильно в Європі наприкінці 16 століття, навіть на початку 17-го, а потім змирилося. Тому що це чоловічий жакет. Дуже довго жінки такі штуки, навіть в 16 столітті, більшу частину не носили взагалі. Тому що жінка повинна одягнути одну сукню, потім іншу сукню, потім щось внизу спідницю, і ще щось, і щоб все було до пола. Але наприкінці 16 століття ця ідея виникла у Європі, що давайте зробимо як чоловіки, все, що там можна, закриємо, щоб не було видно, що це нижня спідниця або знизу ще одну можна одягнути. Але ось такий жакет – це такий дуже серйозний маркер саме початку 17 століття, кінця 16-го, початку 17-го. І ми зустрічаємо навіть у Німеччині моралізаторські дуже довгі такі тексти, навіть на 20-ті роки 17-го століття, саме цей комплект, де чоловіки засуджують жінок за те, що вони одягаються як чоловіки. Тобто це теж у нас комір стоячий, це засуджується. Те, що жінка в жакеті коротенькому, а не в довгій сукні, це теж не дуже, так. Але кожного разу вони ворчали, і взагалі-то у Польщі там були такі тексти ще наприкінці 16 століття, що жінка повинна носити чорну шубу до пола, щоб все було закрито, фігури не було видно. Ось це дуже класно. Жінки у кожному столітті були жінками, і так. По цим текстам навіть можна зрозуміти, що було модно на той час. Тут ще по деталях я можу про те, чому такий крій рукавів, але це краще буде вже потім, коли ми ближче будемо роздивлятися. Це вже після лекції, я можу на питання відповісти. Там дуже всього, там кожна деталь, я можу дуже довго казати, чому я саме так зробила, де я це взяла. Але у нас ще
тільки 30 роки, я би хотіла сьогодні ще щось показати і рухатися далі. Тому давайте спробуємо рухатися далі. Отже, це те, що я вам показала на руках та на фото, і може потім ще ми до цього повернемося, це моя спроба. Я не претендую на фінал, на те, що ось саме так і було, реконструкції костюму городянки, яка могла жити у Луцьку, у Ковелі, у Львові. І ось так виглядала. Там ще по деталях, по рукавах ще, але потім. А тепер про вишивку. Я це повторюю на кожній своїй лекції, про що б я не казала, але кожного разу я про це кажу. Мода на кольорову вишивку прийшла у Європу. Тобто не прийшла, а з'явилася, набула такого розмаху у 16 столітті по всій Європі. Те, що ви бачите, це взагалі Швейцарія середини 17 століття. Це дитячі сорочки. І я думаю, якби не було підпису, то ну, були б сумніви, а що воно, може воно навіть українське. Але це була загальна європейська мода. І що цікаво, вона до середини 17 століття вже практично пішла. Тобто ми бачимо це на наших іконах, ось цю вишивку, про яку я казала, так? Але найчастіше ми побачимо навіть на наших іконах не вишивку кольорову, а мережеву. Але чому я привела саме ці дві сорочки зі Швейцарії? Тому що ця мода на вишиті сорочки ще дуже сильно зберігається для дитячого одягу. І у нас, і в Європі. І я сьогодні не привела одне зображення, я просто не хотіла його принципово брати, але ті, хто цікавився костюмом українським, його знають. Це ікона епітафія Феді Стефанік. Це мала дівчинка, яка померла у середині 17 століття, і там теж є вишита сорочка. Я принципово його не брала, саме тому що це теж мала дівчинка 4 років. Тому що набагато більше для дорослих жінок у нас на цей час зустрічається не вишивка, ось така багата, а саме мережево, тому що це теж мода. Тому що вишивка на якийсь час уходила, приходила мережево, або вишивка біллю теж була і теж є дуже багато для Європи цього. І тому зараз я сьогодні не буду сильно на вишивці зосереджуватися, тому що це взагалі окрема тема, це почати і не закінчити до вечора. Головне, що я хотіла вам показати, що вишивка на цей час була, по-перше, в моді по всій Європі, а по-друге, до середини 17 століття вона вже відходила, як саме мода. Я не кажу про села, я кажу про міську моду. Так? Залишалася на прикладі саме дитячих сорочок. Ми це бачимо на зображеннях українських. Є ще ікони, які зберігаються в фондах Олеського замку. Там теж є діти маленькі з тими самими ось такими комірами, як я показувала. Ну, ось такими насправді, ось цими комірами, відкладними, теж вишитими, і там теж діти. Для дорослих жінок ось це зображення майже, ну, воно... Їх дуже мало таких для дорослих жінок, коли вишити комір на цей період. А що для дорослих жінок було більш характер? А, ні, давайте ще цей слайд. І ось це класнючий, дуже цінний для нас артефакт. Це так званий шльонський пробник. Шльонський – це Сілезія регіону в Чехії або південь Польщі сучасної. Це 1630 роки, якщо я не плутаю. І це оригінальна річ. Це просто пробник, на якому вишити всілякими техніками візерунки, якими могли вишивати постіль, білизну, дитячу, там особисту, все таке інше. Тобто це реально, що можна брати за взірець, якщо захочеться вишити на першу половину 17 століття щось, якщо взяти ідею, що у нас вишивка все ж таки ще ця мода зберігається. Дуже багато було вишивки в 16 столітті на білизні. У нас по всій Європі по документах її дуже багато простежується. А потім вона залишається як вишивка для постілі, як вишивка для дитячих речей.
і іноді як вишивка для дорослих. Дуже класна річ, тому що є в інтернеті класні крупні фото, де взагалі видно всі стіпки, всі нитки, як саме це вишито. І ця вишивка майже повністю повторює візерунки 16 століття, насправді. Тобто це така історія, що воно залишається, якось конфігурується і деінде використовується для одягу та для вишивки постілі. Там не зовсім хрестик, просто потім роздивитися, там техніка і вперед-назад голку шов, там є і хрестик, але й косий хрестик, там треба просто роздивлятися. Там класно, я просто можу потім дати посилання, ви саме все просто роздивляєтесь. Але головне – це монохромна вишивка, у даному випадку синім по білому, ще й ми бачимо на наших зображеннях червоним по білому. І в описах є ще білим по білому та чорним по білому. Але я кожного разу підкреслюю дуже обережно, тому що у нас не так багато зображень, де у нас є вишиті наші сорочки на цей період. Тому що, як би нам не хотілося або хотілося, я насправді дуже люблю, притримуюся ідеї, що на нас, ми були у центрі Європи насправді. Через нас проходило дуже багато шляхів, як торгових, так і політичних, і будь-яких. І у нас дещо консервувалося, а дещо приходило і йшло далі. І якщо воно консервувалося, то в селі. Але це дійсно це дуже окрема тема, і з нею тут треба обережно стосовно саме, як багато у нас було на цей час вишивки. Я вам показую те, що ми маємо на цей час. Те, що ближче всього до нас. Ну, тобто по землях. У нас таких знахідок немає, на жаль. Для України на цей період у нас немає жодної археологічної знахідки, але це саме ближнє, що я змогла знайти. Давайте потім, тому що вона пізня, вона не датується 17 століттям, і ми зараз ризикуємо просто піти не туди, куди б я хотіла. Я почався, я зараз трошечки вип'ю водички і продовжу. Я вам казала звернути увагу на фестони, і ось у нас слайди з фестонами. Зараз ми про них поговоримо. Отже, про жакети, про моду на жакети коротенькі. Я вже казала про те, що її засуджувала, потім, як завжди, прийняли, ну що поробиш. А ці самі жакети, вони теж були дуже різні по деталях модних. Ось це прорисовка з польського дерев'яного барельєфу. От наші фестончики, так? І на епалетах теж. А це дві українські ікони. Ця зберігається у Львові в художньому музеї, ця у церкві, у одній з церков. І ми і тут бачимо фестон, і тут бачимо фестон. Ця мода на фестони – це 30-40-ві роки 17-го століття. Якраз тоді, коли починається ось цей увесь двіж з повстанням, з Хмельницьким, там якраз все починає, і ось так одягаються наші жінки по містах. Ну, випадку це, як я казала вже, Львів. І крім цих фестонів, модних просто, ну, в ряд. Я от дуже люблю, коли співпадають однакові признаки для таких штук. Ми ще бачимо ось цей комір. Теж. Але він вже без каркасу, він просто лежить м'яко на плечах. Але сама ідея ще зберігається. І як ви бачите, натяків на вишивку практично ніде немає, а далі будеш. Це не останній раз ми бачили вишивку. І чіпець, який на цьому зображенні набуває вже такої гротескної форми, ну, взагалі, такої. Насправді, після дуже часто в історії костюму, після того, як
після того, як якась деталь набуває гротескної форми, вона щезає. Тобто чепці становляться дуже великими максимально, і практично на цей період вони ісчезають у 40-х роках. Ті великі шапки з хутра, вони ще далі трошки будуть, вони теж набувають максимальної форми такого, в польських джерелах вона називається форма короваю, тобто ніби жінка одягла корове хліба собі на голову, вони теж становляться дуже великими і щезають. І далі, зараз, ні, це ще слайд по фестонах. Це фото я зробила у Вільнюсі, це надгробок сапег, ну у нас вже були сапеги, у нас була Грізельда сапега, тобто такі багаті магнати. І до того, все, що я вам показувала, це були якісь там більш прості городянки, а це вже одна з сапег, це і надгробок, і ми бачимо всі ті ж модні півкруглі фестони. Тобто ця деталь, яку можна повторювати, яку можна використовувати саме на 30-40-ві роки, тому що вона популярна для всіх верств, для різних зображень, і навіть по географії вона максимально простежується і зі сходу на захід, і з півночі на південь. Причому для Європи я набагато менше такого зустрічала. Тобто для мене це теж локальна наша історія з цими фестонами. Для Європи вони були набагато частіше квадратні, а у нас зустрічаються як квадратні, так і ось такі у формі полісток. І ще зверніть увагу на засідку на гудзики спереду. Тобто це жакет, який, ну ось як цей застібається на гачки та петлі. А тут такий самий жакет, ну може не такий самий, але сама ідея, що це жорсткий жакет з передньою застібкою, він застібається на гудзики. І далі по оригінальних речах, знову найближче до наших земель оригінальна річ, це Німеччина, Саксонія, Дрезден. Ну, просто хотіла показати ті самі півкруглі фестони, але просто більш довгий мис. І та сама підтримка для коміра. Просто ще порівняти з тим, що ми маємо по Європі. І повертаємося до наших жінок. Це все українські ікони. І я казала, що у нас ще буде вишивка. Ось у нас дуже класно. Можна побачити вишивку білим по білому на фартушку. В оригіналі її ще більш класно видно. Тобто така ідея, вона можна її побачити ось тут. Що цінно? Ось ці два фартушки. Тут, по-перше, теж є вишивка білим по білому на цьому. Але головне, пам'ятаєте, я вам казала про багате мережево, дуже широке, яке було не всім по грошам доступно, але робили більш, ну, менше насправді облямівку ось таку. Тут видно, тут видно. Тобто фартушки на цей період шили з тонкого льону та або вишивали білим по білому. Це, ну, більше просто ж темпо взагалі не вишивали, а декорували по краях мережевим або ж не мережевим, а є така техніка у вишивці, коли ми зубчик робимо. І на цій іконі тут теж може не дуже добре видно, тому що це на оригіналі видно саме зубчики. Трьохполісткові зубчики, якими декоровано саме цей фартушок. Що ще тут? Ну, а так, по деталях дуже багато вже всього, на що я звертала увагу. Наприклад, ось валіки на рукавах. Ось відкидний рукав ззаду, який у мене теж є. Ось півкруглі фасони.
Тобто дуже багато деталей, які ми бачимо в різних варіаціях саме, але бачимо постійно на 30-40-ві роки. І пам'ятаючи портрет з коронації Маріни Мнішек, я кожного разу притримуюся думки, що їх, знаючи ось увесь цей ряд, можна просто міксувати, повторюючи вже, як воно могло бути в реальності, просто пам'ятати, що одночасно могли бути ось такі коміри, круглі кризи, і вже одночасно могли бути стоячі коміри. Тобто це теж кожного разу. Мені, наприклад, було простіше такий комір зробити, ніж кризу робити, тому я зробила так. Але ось ми маємо ще теж такі круглі кризи, такі круглі коміри, вони трималися точно до 20-х років у нас в міському середовищі. І нарешті верхній одяг. Я казала, що реальна жінка, а не якась там міфічна принцеса, яку спасає Юрій Змійборець, вона кожного разу ще зверху теж на себе надягне. І ось це все реальні жінки. Вони всі жили свого часу, у них у всіх є імена. Це надгробок, який зараз зберігається в Олеську. Це дуже відома ікона з Агафією, з предстоящою Агафією. Вона у Львові у художньому зберігається. А це велика, дуже велика статуя у костьолі у Жовкві. І всі ці наші жінки, вони одягнуті, у них поверх, тут от на Агафі дуже класно видно. Ось та сама спідниця, зверху фартушок. На ньому, можливо, вишивка, але там таке невнятне дуже ікона навіть на оригіналі зображена. Ну, скоріш за все, вишивка. Ось ті рукави сорочки, які ми бачимо. Ось навіть застібка на гудзики, які ми бачили на надгробку Сапєги. Тобто вся ця історія повторюється по деталях, але зверху вона ще одягнута в те, що навіть у нас на той час звалося шубою. Були ще інші назви, але дуже часто по документах верхній одяг на хутрі для жінки – це шуба. Я зараз не буду по термінології сильно все це давати, тому що мені набагато важливіше дати саме по деталях, по якихось елементах, які повністю дають розуміння по строях того часу. І що ми бачимо на цих шубах? Різні рукави. Тут у нас просто рукав прямий і дуже-дуже довгий. Тут теж по цьому декору червоному видно, що дуже довгий рукав, але зверху у нього ще є буф. Ще одна така модифікація. Кожного разу це дуже тепла річ, вона кожного разу на хутрі, вона простора, це як мантія така. І це та сама шуба, яку вихваляли польські, як це сказати, моралізатори кінця 16 століття, що це найкращий одяг для жінки, яка дбає про свою честь, про все таке інше. Тобто навіть на початок, на 20-ті роки 17 століття для жінок це був дуже важливий елемент їх строю. Крім того, крім шуб, про які я хотіла окремо сказати, що у нас ще є? Ну, по-перше, ось на цій жінці у нас є той самий чепець жорсткий, а зверху шапка хутряна, але маленька. А ось на цій жінці у нас дуже велика хутряна шапка. Та сама. Це 30-ті, кінець 30-х років. І ці шапки якраз на цей період набувають ось таких форм, ну, щоб потім повністю щезнути. А ще наша жінка з роду Чолкевських, тому що це у Жовкві, у костелі, ця статуя має корсаж, жакет з фестонами. Ось ці фестони. І ось ці фестони на рукавах. Квадратні. Всі деталі, які вам вже знайомі і які просто повторюються в різних варіаціях.
по костюмах. Польща, трошки Польщею, тому що тут є те, що до нас не дійшло. Але ну, деякі деталі, які вам знайомі, але все одно дещо у нас я вже не бачила. По-перше, до нас, судячи зі всього, не дійшли ось ці розрізні рукави. Їх дуже багато зберігається для наворотків, для зображень у Кракові. Для Львова є таких рукавів, ну, для Львова, для Луцька, тобто, де я збирала матеріали, таких рукавів я вже не бачила. Можливо, далі все ж таки щось таке знайдеться. Дуже модно, дуже по-європейськи, у нас, судячи зі всього, не дійшло. Далі що ще? Ось ця завищена лінія талії. Це мода 30-40-х років для Франції, для Англії. Вона теж доходить до Польщі. І у нас жодного зображення з настільки завищеною лінією талії я теж не зустрічала. У нас зазвичай лінія талії на своєму місці. Теж така маленька деталька, яку у нас не перейняли. Комір вам знайомий, стоячий трикутник. І я ще казала про ці плащики. І знову повторюсь, їх дуже багато на польських зображеннях, для Кракова, для більш маленьких містечок. Типу Ярослава, і у нас я такі плащики вже не зустрічаю. Можливо, щось потім знайдеться. Ну і фестони. Фестони просто, щоб знову побачити знайомі такі рисочки. І хутряна шапка. І комір. Відкладний. І зверніть увагу, він вже лежить на плечах, але він дуже сильно від шиї відстає. Як сильно. А це ми ще побачимо далі вже на наших зображеннях. Єдина кривицька книга, яку я знаю, думаю, не я одна, найближча до нас, тому що вже в 16 столітті кривицьких книг дуже багато видавалося з кроєм, з тим, як пошити, з описом. Але у нас таких книг не зберіглось. Єдина до нас найближча – це книга кривицька з Польщі. І саме на цих двох викріках зображено тут європейський варіант корсажу з таким довгим мисом. Ми його вже бачили. А тут спідниця з трапецієм у крої та крій корсажу, по якому я взагалі і шила і цей корсаж цього комплекту, і корсаж той, що я просто трошки пізніше покажу. Але це взагалі загальноєвропейська тема. Це крій загальний для всієї Європи, і тут навіть нічого такого немає, знаєте, щось. Рельєф просто обраний на спинку, бокового шву немає, але це така штука, просто це загальноєвропейська традиція кроїти жіночі корсажі на цей період і навіть трошки пізніше. Хотіла просто показати цей слайд для того, щоб у нас була картинка не тільки по зображеннях, тобто у нас є джерела зображення, джерела оригінальні знахідки, а ще є деякі кравецькі креслення того часу. І це європейська теж артефакт з Європи. Не завжди. Це такий простий варіант зробити такий комірець і пришити на жакет. А є більш багатий варіант. І коли ви бачите, наприклад, ось такий комір, то він завжди тримається на дротах, на підкомірі такому з дротів. Як саме це виглядало? Ось так. Тобто знизу, там де не видно, це такий каркас з дроту, а зверху у нас кріпиться тканина, ну, деталь коміру з льону і декор з мережева, з льняного мережева або з золотого, з срібного. Це вже залежить від ваших статків. І що цікаво, такі коміри тримаються у 20-х роках у нас у тому числі, а потім каркас щезає, а сама форма вона залишається. І, наприклад, ось на цій дівчині
саме такий комір, але без каркасу. Він просто ліг на плечі, і сама його форма квадратна дуже чітко ще впізнається. Ось такі коміри у нас зустрічались. Так. Далі, наступна ікона. Це Київський музей Гончара. Вона там така єдина з цього періоду. Всі інші там у нас пов'язано вже з 19 століттям з етнографією. Але це дуже чітка ікона приблизно 40-х років, 40-х, 50-х років 17 століття. І це ще одна ікона. Я казала, що у нас є зображення ще вишитих сорочок. І ось саме ця дівчина презентує ще один варіант вишивки чорним по білому на комірі її сорочки. А ось ця дівчина, а у неї мережево на комірі. Тобто або можна вишити, або можна додати мережево, або можна вишити білого по білому, то додати мережево. Насправді є вибірка, по якій вже можна робити висновки та з обережністю робити реконструкції, навіть міксуючи деякі технології. А все інше, крім декору на комірі, практично знайоме, тільки я хочу звернути увагу ще на жакет, на форму жакета. Він набагато сильніше вже підкреслює фігуру саме жіночу. Тобто він вже не робить з жінки таку пласку конструкцію, як на початку 17 століття, а ми вже чітко бачимо форму груди, форму талії. Це якраз такі тенденції, з якими європейські жінки і наші в тому числі прийшли до середини 17 століття. І ще, крім того, ще одна деталька. Ось на цій дівчині. Бачите, у неї рукави до локтя з'явилися. Тобто до цього періоду жакети всі або безрукавні, або з відкидними рукавами, або з вузькими рукавами. І така штука з'являється з рукавами більш широкими до ліктів. Теж Європа у всій красі, яка прийшла до нас, і далі цього ще буде багато. Європейська, з Німеччини комір окремий. Як казала, що були окремі коміри і були пришивні на сорочку. Це залежало від того, як простіше попрати та не зіпсувати річ. І просто обожнюю цю картинку. Це наш рогатин. Це фрагмент іконостасу з Рогатинської церкви. Зі всіми модними деталями, які тільки можна уявити. Біле мережево по фартушку. Комір на плечах, я казала, ось та сама форма без каркасу. А навіщо я взяла цю фотографію? Там, може, не дуже видно, але там і в оригіналі є ось ці лінії. Тому що саме завдяки цим, це такі защіпи, їх зашивали, форму робили так коміру. І ці штуки ми бачимо насправді і на цьому комірі, на комірі цієї дівчини з Рогатина, і на її манжетах там є такі штуки. І на цій сорочці я не звертала увагу, але тепер можна. Я теж форму на манжетах робила саме таким європейським манером. Тобто ці лінії, вони теж простежуються на наших, у тому числі, зображеннях. І коли бачиш європейську і розумієш, що це манера закладання коміра того часу. У середині 17 століття я вже звертала вашу увагу на ці рукави до ліктя, і далі воно ще буде. З'являється нова форма жіночого жакета. Щезають ті фестони, круглі, квадратні, все щезає, його більше немає і не буде. А замість фестонів на жакеті, по-перше, з'являється ось така просто баска фігурна. І
сам виріс жакета, він починає відповідати теж європейським модам, коли більше оголяли плечі. Але у нас все ж таки, ми пам'ятаємо там всі ці моралі стосовно того, щоб було все як треба, тому виріс у нас ось такий на жакетах, а плечі все одно прикриті сорочками ось на цих дівчатках. І це дуже така класна локальна історія, коли ми беремо європейську форму, але кожного разу трошечки додаємо своїх локальних особливостей. Ця ікона, вона, це теж фрагмент, ну це все, звісно, фрагменти, це дуже великі іконостаси, на яких я просто ходжу і все це шукаю. Ця ікона, вона має чітке датування, це 1648 рік, той самий рік, коли почалося повстання Богдана Хмельницького. Це фрагмент, ця ікона з Олеська, це ікона зберігається там, де була вона спочатку самого, це ікона з іконостасу у вулиці Дерев'янській, це на північ від Львова є маленька дерев'яна стара церква. І однакові практично жакети на дівчатках на цей період. У них теж передня застібка, але ми там не бачимо гудзиків, там, скоріше за все, були гачки та петлі. Тут вже у нас є казаки, але ми сьогодні про чоловічі не будемо. У нас тут і так вистачає жіночого. Чепець у формі, що ми вже бачили. Комір відкладний, без каркасу, але та сама форма, яку ми вже бачили. Жакет з баскою, яка була на попередньому слайді, але з чітко вираженою лінією талії. Тобто він на кісточках, він утягує. І гудзики, ще один варіант, тобто гудзики, які підтверджують, що ці жакети теж були не тільки на гачках та петлях, вони також могли бути на гудзиках. І тут навіть видно такі лінії горизонтальні. Можливо, це якийсь натяк на каркас той самий ранній, але я не впевнена, я не буду зараз фантазувати, але ці лінії дуже чітко на оригіналі вони простежуються. Можливо, це якийсь пізній такий варіант спідниці на обручах на цих. Трошечки повертаємося до парадних репрезентативних портретів. Як я вже казала, у нас дуже велика проблема з нашими, з портретами нашої шляхти, тому що дуже багато всього було знищено, згоріло, і через нас всі ходили, як хотіли. Я думаю, ви і без мене знаєте нашу історію. Тому репрезентативні ростові, особливо портрети, це зазвичай кожного разу це те, що зберіглося у Польщі сучасній. Але на них дуже класно порівнювати ось цих наших більш простих дівчат з українських ікон і жінок, які мають ім'я своє, мали ім'я своє, так вони, ми знаємо про них більше і ми бачимо на них всі ці деталі, які потім так чи інакше перейдуть у міський костюм вже менш шляхетних пані. Та сама лінія декольте, про яку я казала. Це саме скорочення рукавів до ліктя, але бачите, вона пані Водзінська, вона може собі дозволити оголити руки, показати їх. Дівчатка по українських містах цього не робили, жінки також насправді. Вони закривали руки сорочкою. Але сама ідея, що у корсажа будуть такі довгі широкі рукави, вона теж у нас залишалася і росла. І те, що я казала, що якщо у вас сукня з вовни, ви її прикрасите шовковою стрічкою. А якщо у вас сукня з шовку, то ви, скоріш за все, її прикрасите золотим мережем. Але ці самі лінії, вони будуть однаково зображені і на наших простих іконах, і на парадних репрезентативних портретах шляхти. Так, далі. Ну і наші ікони. Львов, костел Бернардинів. Там є
величезна, огромезна просто стіна з цими вотивними іконами. І я не знаю краще джерела для вивчення українського міського костюму на середину 17 століття, ніж ця стіна просто з морем цих ікон. Я тільки сьогодні привела 6, але їх там насправді набагато більше, і я дуже рекомендую. Це саме доступне джерело, насправді, просто приходите до церкви, і там все це є. І все те, що ми вже бачили дуже багато разів, все наші містянки львівські носять на цих зображеннях. Комір з защіпами зашитими, корсаж з рукавами до ліктя, але руки закриті. Ось у цієї жінки більш широке декольте, і воно не закрите. Це чи не єдиний такий образ, де дійсно у нас оголені плечі. Там дуже багато жінок на цих зображеннях. У них у всіх або хусткою плечі закриті, декольте, або коміром, тобто воно постійно закрите. Але навіть ця жінка, оголивши свої плечі, ну, я більше там не пам'ятаю таких жінок на цьому комплексі, все одно закрила руки. Все одно вона, як на репрезентативних портретах, свої руки не показує. Це, мабуть, у нас все ж таки було не прийнято. І навіть фестони, але це для мене така, знаєте, не дуже модна жінка. Фестони вже не в моді, а вона все ще носить. Це так, навіть по детальках можна це все побачити. А головне, це декор стрічками. І їх ви тут бачите дуже багато. Кожного разу на корсажах стрічки, на спідницях стрічки, багато рядів стрічок. І ще дуже сильно на себе звертаю увагу, це чорні зав'язки. На комірі, спереду на корсажу, просто знизу ось там, навіть видно. Ця мода появляється десь у середині 17 століття, і ви її потім вже відголоски цієї моди можете побачити в етнографічному костюмі 19 століття. Це мода на кольорові стрічки, як зав'язки. Поки що чорні, потім з'являться червоні, зелені. Дуже всього цього буде багато. Це перший раз, коли ми це бачимо. Така теж деталь, яка потім осіла вже в сільському костюмі вже більш пізніх епох. І ще вативні ікони з того ж костюлу бернардинців. Просто для різноманіття побачити, як там насправді дуже все по-різному цікаво. Ось гудзики, там який жакет. Тут у нас ще один комір з чорною зав'язкою. Тут просто дуже-дуже різна колористика. Дівчата, звісно, з непокритою головою. Жінка заміжня, звісно, у чепчику та з закритою шиєю. І ми зараз про ці чепці ще поговоримо. І це все наш Львів. А ось і ми добралися до реконструкції по цьому. Я насправді його підписала вже не серединою століття, а 60-ми роками, тому що просто потім вже порівнювала з тим, що я бачила у Кракові і з іншими джерелами. І зараз я вважаю, що саме так можна датувати ці зображення у нашому Львові. І тут я зробила, я теж, у мене не було на той час всіх джерел, що я маю зараз, але була ідея в тому, що, ой, вибачте, як пошити ось це, я не знала. Це корсаж на кісточках, у мене не було крою, фантазувати я не люблю, я, ну, хоча б європейський крой, у мене тоді його не було, зараз вже є, я шию нову штуку. Але я побачила, о, у нас є жакет, ось такий, м'якенький, на гудзиках. Вибачаюся, зараз, така пауза. І такі аналоги таких жакетів є для Європи, для Франції, для Англії, там, для Німеччини. І тому я для цього комплекту взяла саме такий м'який жакет. Ось він. І... А, ну да, у мене ж цей стіл для цього комплекту. І ось він як виглядає в руках.
Там, де у нас не видно, там всюди звичайна бідна тканина на підкладі. Там, де це буде видно, там, де будуть рукави від барашки, тут шовк. Тобто, кожного разу історія така, що там, де ми не бачимо вивороту, там можна зекономити. І практично на цих іконах виворіти цей, манжет, закат. Вже його можна побачити, він іншого кольору. Така теж модна деталька. І сорочка з чорними стрічками-зав'язочками, які там кожного разу. А крій з поликом, ви це все могли бачити в етнографії. Я брала не етнографію, я брала тут факт, що такий самий крій був у європейських сорочок того періоду, і чого там фантазувати, якщо він є і в етнографії, і для Європи 17 століття. Але саме цікаве, ось ці манжети, може тут не дуже видно, але вони призібрані, потім можна буде подивитися. Практично на кожній іконі, абсолютно ось тут, можна не сильно видно, практично на кожній іконі видно цю лінію призібраних манжетів. І судячи з того, що можна побачити на іконах, на цих вотивних іконах, це саме не пришивний манжет, а призібраний. Я такого теж не бачила більше ніде, крім наших зображень. Тож така маленька цікава деталька. Так, і тут ще у нас є шапочка. Як я це зробила? Ну, теж орієнтуючись на зображення, тому що у нас є зображення жінок в одному білому чепці без верхньої шапочки. Я в першому варіанті пришила сюди річні перли річкові, а потім, ну, я зараз не спорола їх досі, але потім я просто зрозуміла, що ми бачимо точечки такі, крапочки на іконі. Я думала, ну може це перли. Потім я їх пришила і зрозуміла, що ні, це не може того бути, тому що чепці, як і сорочки, постійно прали. І перли, вони їх потрібно спорювати кожного разу, пришивати. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, це білі такі крапочки, які ми бачимо, це теж мережево, просто з крапками. Тому це так робити не треба, просто я принесла показати, тому що досі не знайшла собі часу переробити. Ну так буває іноді, коли там війна, проблеми, знаєте, ось це все. Але я просто хотіла про це сказати, що просто, якщо ви потім подивитеся це на столі, щоб ви просто не повторювали моїх помилок, тому що це кожного разу дослідження, це детектив, який кожного разу доводиться проходити і кожного разу думати, а може через 2-3 роки з'явиться ще якесь джерело, і ми все зробимо абсолютно по-іншому. І ось цю шапочку зверху на хутрі, яка там видно, це теж був експеримент, і я зараз, ну, не дуже впевнена, що я б так зараз її пошила. Але вона працює, вона гріє голову, вона булавками нормально кріпиться к цьому чепцю, і дуже схоже виходить, як ми тут бачимо. Як я вже казала, тут, може, не дуже видно, ось там такий червоний чепець. І ось тут класно дуже це червоний чепець видно. Але у нас є зображення, я сьогодні чогось там не додала до презентації, де теж хвора жінка лежить у ліжку, і вона тільки в білому чепці, без верхнього. Тобто це кожного разу треба вишукати, ага, чи це так, чи ці крапочки білі, що воно, а воно від нижнього білого чепця. Так. Теж дуже відома ікона зі Львова, вона зберігається в художньому музеї. Тут теж по деталях. Все ті ж чорні стрічки на сорочках. Червоні з'являються стрічки на сорочках. А домашній одяг, ось той самий, я не показала, ця сукня до львовської. Я тут теж зробила. Бачите, пришивну спідницю до корсажу, тому що ось у нас є зображення цих домашніх сукон. Червоний верх і блакитний низ. І що цікаво, ось це служниці, які дома. Вони всі в цих нижніх спідницях. А ось і жінка прийшла до рожениці. Ну, тобто це
зазвичай у нас зображення Різдва Богоматері, тому що це такий сюжет дуже канонічний. І ось вона прийшла з вулиці, і у неї поверх ось цього, ось цієї сукні без рукавів, яку я показувала, вдягнутий ще той самий жакет з широкими рукавами, з широкою баскою, та ще й з декором, стрічками, як ми вже бачили на львівських іконах з бернардинців. Далі. Теж дуже відоме зображення, але це вже на 20 років пізніше. Дуже цінно, що це маління Рудковича, воно має точне датування. І ми тут бачимо з одного боку все те, що вже бачили, а з іншого знову дещо новинки. Тому що мода у нас теж не стала на місці, і вся ця міфологія, що вона у нас відставала від Європи. Нічого подібного. У нас практично кожна новинка з різницею у 5-7 років, вона простежується саме для нас теж. Просто воно кожного разу трошечки по-своєму інтерпретується. Отже, той самий жакет, ось ми бачили його ззаду, ось на цій жінці, зелений. А ось наш жакет нормально одягнутий, і його можна роздивитися. Широкий, трошечки схожий на те, що шила я, на мій жакет, але він зі стрічками і має вже такий декор спереду, як такі вигини. І що цікаво, знову у нас закриті зап'ястя сорочкою, а бачимо комір. Відкладний, і він навіть схожий більше на відкладну плагіну крузу, ніж звичайний комір. Але це насправді той самий з защіпами, зашитими, скоріш за все, комір, який був до того модний. І ще маленька деталь, може вона тут не дуже очевидна, тому що темна. Ось цей фартух на другу половину 17 століття. У нас в моду входять кольорові фартухи, або червоні, або зелені. Вони перші такі фартухи простежуються з іконостасу ще з бернардинців, там є таке зображення. І потім воно ще більше. Тобто, що цікаво, одночасно у нас навіть така, знаєте, зв'язок дуже чітко видно, що з'являється мода на кольорові стрічки на сорочках. І одночасно з'являється мода на кольорові фартухи. Причому в обидвох випадках це кольори дуже чіткі. Або червоний, або чорний, або зелений. Ось наші кольорові фартухи. Все українські ікони. Це Страшний суд з червоним фартушком. Воно у Львові зберігається. Це ікона з Луцьку. Це ікона зі Львова з бернардинців. Тут всюди червоні фартушки, але, як ми бачили, до того був ще варіант зелений. І на них вже немає нічого, ніяких мережів, ніякої вишивки. Ну, просто така от модна деталь, яка змінює більш ранні форми фартушків. Скоріше за все, вони шилися з шовку, тому що пошити з шовку повністю сукню – це забагато для городянки, для якоїсь жінки, а один фартушок – це нормально. Але теж я не хочу гадати і казати вам, що ось я по цьому зображенню побачила, що це шовк. Це моє припущення. Я думаю, що, скоріш за все, це був шовк, тому що це дешевше, ніж повністю сукня. Тут не дуже видно. Це танець, дуже відоме зображення танцю смерті з Кракова. Може, ви знайдете більш крупний в інтернеті. Чому я його взяла? Тому що не так багато у нас зображень, де є різні верстви суспільства, де є і бідні, і багаті одночасно. І тому ці зображення неймовірно цінні. У нас це комплекс з бернардинців, там є і бідні, і багаті, але вони більш-менш схожі. А тут рівня, от, як було зображено на початку Маріни Мнішек, там були дуже теж різні жінки. І тут ще більше, тут є жінка ось ця в темному, в такому балахоні майже, в цій ковтині до бедер.
і вона проста, вона, ну, максимум там якась торгівка, там перекупка, щось таке. Тут є жінка схожа на служницю у цій червоній шапочці, до речі, яка у нас вже була у Львові. Тут є вже жінка в європейському корсажі, але в чорному чепці на польський манер. Тут є далі жінки вже в дуже такому французькому одягу. Тобто, ну, я розумію, що на слайді може не видно всіх деталей, тому що там величезна ікона ця з Кракова, але я обожнюю це зображення саме за те, що кожного разу, дивлячись на нього, я бачу, як впливала світська шляхетна мода на більш бідну, але все ж таки впливала і кожного разу ці деталі. Ми можемо робити припущення, от ікона з Луцька, от ікона зі Львова, от з Кракова, і кожного разу там неясне датування, і по деталях тільки можна щось там зрозуміти. А ось у нас є цільний образ, і на ньому є мінімум три жінки, які схожі на зображення з львовських та луцьких ікон. І це для мене супер класно, тому що я бачу, ось так, вони реально одночасно в таких різних костюмах, тому що різні соціальні прошарки існували, жили. І так ось у нас та у тому ж там Кракові міксувалася мода європейська і мода більш локальна, і навіть трошки моди зі сходу, але там на жіночій воно не так сильно, як на чоловічій, відобразилося. Практично останні ще слайди, але я про це не могла не сказати, тому що я вам до того, да, я знаю. А це якраз, по-моєму, три останні слайди, тому я буду завершувати зараз. Те, про що я казала, ми бачимо на іконах бернардинців чорні стрічки. Вже на 70-ті роки на репрезентативних портретах ми бачимо буяння цих стрічок вже в моді світській. А саме червоні стрічки, котрі починають носити і чоловіки, і жінки в зачісках, в рукавах. Зазвичай ось тут, навіть не на зав'язках, а спереду, як ми бачили на львівських іконах, а на манжетах, на мережевах. І отже, репрезентативні портрети побачили. А ось наші дівчата. Львів, Луцьк і Сихів. Це зараз район Львова, а раніше це було окреме село. Червоні стрічки саме там, де треба. Знову червоні стрічки, як от на цих шляхетних пані, але, ну, дівчата простіше, але ж мода. І ось на, там, може, не дуже сильно видно, це темна була церква, я там фоткала так, як могла вже сфоткати. Там червона стрічка теж на лікті і спереду така чорна широка стрічка. Тобто мода шляхетна, мода королів і мода локальна міська, яка все це переймає. Я зараз тоді не буду вже по корсажах, але я думаю, ви бачите, що вони знову змінюються, форма. Вони, ну, схожі навіть більше саме на корсети вже. І це ікони з Кракова. Ну, просто я їх взяла теж, щоб показати, як вони на в ці роки, а саме 70-ті роки, полюбили цю ідею з кольоровими стрічками на сорочках, на манжетах. Тут червоні, а тут навіть одна червона, одна зелена. І, як я вже казала, дуже-дуже круто, що ця мода на кольорові стрічки на сорочках, вона зберіглася аж до 19 століття в сільському костюмі. Не могла не показати. Це майже, у нас не так багато знахідок для 17 століття для України жіночих комплектів. А це одна з моїх найулюбленіших, це корсаж, знайдений жіночий в Чигирині. І та форма, яку ми бачимо, форма декольте, форма декору, вона повністю повторює європейські аналоги, ну і навіть те, що ми бачили до того. Ось ці всі корсажі. Ну і львівські також, тобто. Знахідка – це вовна, якщо я не помиляюся, і вона прикрашена мережевим. Саме по тих лініях, які ми дуже багато бачили на львівських зображеннях, на луцьких зображеннях, на краковських. Тобто реально оригінальний шматок
оригінального жіночого корсажу, знайдений в Чигирині, і на який просто треба молитися, тому що у нас, ну, насправді дуже більші, дуже великі проблеми саме з текстилем на цей період. І кожна знахідка, вона дуже цінна, але, на жаль, у нас, я навіть вам зараз не можу показати, наприклад, знахідку сукні з Глухова. Там була чудова знахідка, але її просто так перепоганили, коли консервували, що там вже просто нічого показувати, на жаль. У нас з цим теж проблема в Україні, що, ну, у нас мало того, що дуже мало знахідок, так вони ще не вміють, ну, ті, хто їх знаходять, нормально зберігати, і воно все просто розвалюється, як попало. Але, ну, не будемо на такій ноті завершувати. А останній слайд просто про зміну моди. От ми бачили 70-ті роки, стрічки, буяння стрічок, всюди стрічки, кольорові фартухи. Проходить майже, ну, 10-15 років, і що ми бачимо? Ось репрезентативний портрет з тоненьким шовком на декольте замість мережева, яка була до того модна. А ось у нас дівчина з Луцька, а ось у нас дівчина з Кракова, теж така проста, у яких на корсажах ми бачимо всю цю драпіровку. Тобто з'являється мода на драпіровку декольте замість мережева. А у шляхти, і вона майже одночасно перекочовує до городянок, до більш простих жінок. Тобто кожного разу, кожна деталька, насправді її можна знайти або на таких портретах, якщо вдивлятися, або на європейських джерелах. І кожного разу, просто бачачи це, розумієш, наскільки взагалі-то у нас була Європа, як вона є, просто з нашими регіональними особливостями. І останній слайд – це ікона, фрагмент, звісно, ікони, яка зберігається у Києві, вона по джерелах, як київська, проходить кінця 17 століття. І ми на ній на жінці бачимо спідницю, корсаж з прямою баскою, комір білий і навіть там якась зачіска. Тобто я сьогодні практично увесь час казала про Львів, Луцьк, Ковель, тому що у нас дуже погано з джерелами на Київ. Але все ж таки у нас дещо на Київ є, там ще є зображення. Крім цього, але на цьому я хотіла закінчити вже, просто щоб привести, що навіть для Києва у нас вся Європа, як є, буяє і показує, ну, всю цю історію, що я вам сьогодні за цей час встигла розповісти. Я сподіваюся, що було не дуже сумбурно, але як є. Дуже дякую за увагу. Мені дуже цікаво, як ти тільки сказала приєднання західного та східного. Так, у нас залишилось, по суті, 15 хвилин часу для заходу, який нам було виділено. Ого. Є пропозиція. Бажаючі можуть підійти і спробувати вдягти. Я думаю, за цей час ми точно це не вдягнемо. За 5 хвилин можна. Не вдягнемо, там дуже багато шнурувати, але просто можна подивитися деталі, і я відповім на питання, якщо вони є. Просто, ну, вже тут. Тоді вже будемо питання. Одна людина, одне питання, одна відповідь. Давайте. Хто бажає задати питання?